Мої вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події та теми 1 червня. Без літери «З». Власники електрокарів можуть змінити номерні знаки на нові. ВІК – навчанню не завада. 15 студенток-пенсіонерок вивчають українську мову в університеті третього віку, що у Хмельницькому. Огороджений експонат. Спалений російський танк привезли з фронту військові з Хмельниччини. Три авто з електричним двигуном отримали номерні знаки нового зразка без латинської літери «Z» у сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ Хмельницького. Про це розповів начальник територіального сервісного центру Володимир Заболотний. Номерні знаки нового зразка можна отримати з травня. Раніше, за словами Володимира Заболотного, літера «Z» означала на таких автомобілях нуль викидів. Чому українські водії змінюють номерні знаки із цією літерою та що символізує позначка «Z» в умовах війни, розбиралася моя колега Вікторія Мельник. Євген, власник електрокара, розповідає, номерний знак його автомобіля містить латинську літеру «Z». Через це Євген планує змінити знак. Я звернувся, щоб змінити цей номер на будь-який інший, з іншими літерами. Все. Я хотів інші літери, там, іменні навіть, готовий заплатити, тільки щоб поміняти їх. От коли почалася ця війна, тоді зрозумів, що ці цифри, ці літери взагалі нічого нормального, з нормальним розумінням нічого не мають. 812 електромобілів зареєстровано на Хмельниччині. Про це розповів начальник територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у місті Хмельницькому Володимир Заболотний. Для таких автомобілів до війни видавали знаки, зокрема, із латинською літерою «Z». Перекладалося з англійської мови як «zero emission». Це означає нульові викиди. «CO». З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну латинськими літерами «Z» та «V» була промаркована російська військова техніка, розповіла телефоном керівниця аналітичних проєктів Міжнародного центру протидії російській пропаганді Валентина Бикова. За її словами, згодом ці позначки перетворилися на символ російської військової агресії. Їх Росія почала використовувати у своїй пропаганді. Старту дав Міноборони РФ. Вже 3 березня у своєму інстаграмі він почав публікувати пости, де ці літери, вони були вписані в різні такі слогани. Закінчуємо війни з літерою «Z», за мір. В Криму, який тимчасово окупований Росією, пройшов автомобільний флешмоб, автівки у формі літери «Z» вистроєно. У квітні Росію Верховна Рада визнала державою-терористом. Символіку її збройних формувань заборонили в Україні, каже Валентина Бикова. У тому числі не можна поширювати ці літери в рекламі, на транспортних засобах, друкованих, на одязі, в містах проведення масових заходів, в соцмережах, в творах літературних, ну і так далі. Крім тих випадків, коли засуджується військова агресія. Власниця електромобіля Елла Гордійчук реєструє авто з номерними знаками нового зразка. Подивилася, що мені дають номерний знак з буквою «Z». Я не хотіла цю букву, бо асоціація така не дуже зараз з цією агресією. Я не хотіла таку букву бачити. Володимир Заболотний розповідає, у Хмельницькому сервісному центрі три електромобілі отримали нові номерні знаки. Така заміна коштує 630 гривень. Змінювати номери не є обов'язковим, каже Володимир Заболотний. Для обміну треба тільки свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яке підлягає обміну, автомобіль, номерний знак здається на обмін, особа, звичайно, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Як розповів Володимир Заболотний, сервісні центри для електромобілів на вибір власника видаватимуть номерні знаки нового зразка або знаки із літерою «Z». Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, новини на Суспільному, Хмельницький. У школах Хмельницької територіальної громади 3 червня завершується навчальний рік. Свято останнього дзвоника в міській освіті рекомендують проводити онлайн. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її інформацією, цьогоріч у Хмельницькій тергромаді навчання завершують 39 315 учнів. З них 86 дітей-переселенців отримають документи про базову 9-річну освіту та повну загальну середню освіту. 1745 випускників 11
11 класів, зокрема 40 переселенців, отримають свідоцтво про повну загальну середню освіту. Як сказала Ольга Вшановська, у міському департаменті освіти та науки закликали керівників шкіл не проводити гучні святкування випусків та останніх дзвоників. Щодо вручення документів про освіту учням 4, 9 та 11 класів, то допускається проведення таких заходів у закладах освіти за наявності укриття для усіх учасників заходу під час повітряної тривоги. Захід не повинен тривати більше як 45 хвилин, говорить Ольга Кшановська. 15 студенток-пенсіонерок навчаються на факультеті української мови в університеті третього віку. Про це розповіла кураторка університету Марина Куриляк. Він розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Чому пенсіонерки записались на факультет української мови? Хто там викладає і що зараз вчать? Далі у сюжеті Наталі Сідової. Сьогодні ми розберемо, як творяться слова від інших слів. Наприклад, візьмемо слово «лимон». Так розпочинає лекцію з української мови викладач університету третього віку Богдан Юрченко. 74-річна хмельничанка Ірина на лекції вдруге. Я вчилася в російській школі, і в мене родина російськомовна. Я не знаю українську досконально, і я дуже хочу її навчитися і читати, і писати, розмовляти. Як ваші близькі відреагували на те, що ви записали? Дуже обрадували, сказали, що я молодець, що я ходжу на ці курси, на ці заняття, і мене це ще більш підбадьорило. Лілія Іванівна розповідає, сестрою давно хотіла вивчати українську, але не набиралась група. Хочу навчитись говорити. Ми теж в російській школі вчилась. Як реагують ваші рідні, друзі, знайомі? Ну, говорять, що вже пізно, на роботу не треба йти, то не можна і не вчити, сказали. Хмельничанка Наталія каже, записалась на факультет української мови, бо вчилась у російській школі та інституті. Хочу досконалити свою мову. Без суржика розмовляти, тому я прийшла сюди. Цей інститут, ми тут я вчила англійську, а тепер перейшла, група набралася, тому що десь з початку року не було групи, а зараз набралася група, і я з задоволенням прийшла. Ніна Федорівна навчалась на різних факультетах університету третього віку. Зараз вирішила опанувати українську. Чоловік розмовляє на українському, я хочу дуже гарно розмовляти, от і все. Бо я теж росіянка. Викладачу української мови університету третього віку Богдану Юрченко 18. Він – переможець українського марафону з української мови імені Петра Яцика. За словами Богдана Юрченка, різниця у віці між викладачем та студентами-пенсіонерами – не перепона для навчання. Каже, йому пощастило студентами, вони старанні. Я проводив опитування серед своїх студенток, питав, чи ви хочете навчитися розмовляти, чи хочете навчитися правильно писати. Вони сказали, ми хочемо і то, і друге. Заняття проходить один раз на тиждень у вівторок на 3 годину до 16:20. Студенток зараз у нас 15 чоловік в групі. За словами Богдана Юрченка, цей курс розрахований на півтора року. Нині третє заняття. Минулого заняття ми розділили тему фонетику. Для правильної вимови і розуміння, чому не завжди так, як чується, так і пишеться. Сьогодні розглядаємо тему будови слова і будемо продовжувати читати роман Тигролове Івана Багряного. В університеті третього віку, що розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, є 23 факультети, каже кураторка закладу Марина Куриляк. Кожен охочий, бажаючий пенсіонер може обрати для вивчення два факультети і відвідувати їх. Саме даний факультет був започаткований у зв'язку з потребою, у зв'язку з популяризацією української мови. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. В спаленому російському танку, який вчора з'явився на Майдані Незалежності у Волочиську, помітили циліндр, який може бути вибухонебезпечним. Про це повідомили у прес-службі Волочиської міської ради. За їхню інформацію, експонат огородили. Спалений російський танк привезли з фронту військові з Хмельниччини. Як повідомили у Волочиській міській раді, бійці привезли його як власний трофей і тимчасово поставили на площі у Волочиську для огляду. Концерт до Дня захисту дітей в середмісті Хмельницького сьогодні влаштували учні Хмельницької дитячої музичної школи імені Миколи Мозгового. Як розповіла викладачка естрадного співу Наталія Бухтенко, для хмельничан діти підготували 42 різних музичних номери. Як все відбувалось, бачила Суспільне. Концерт біля фонтану в центрі Хмельницького розпочинає дитячий хор «Подільські солов'ї» українською народною піснею. Ну, звісно, червону калину презентуємо, бо її співає світ.
Учасниця хору Маргарита Боженова розповідає про пісню до війни, коли вона стала відомою, не чула. Пісня сама дуже чудова, мені подобається. Після виступу дитячого хору для глядачів співають і грають на музичних інструментах. Часом біля імпровізованої сцени збираються глядачі. Хмельничанка Наталія говорить, навіть під час війни такі заходи для дітей потрібні. Діти мають себе виражати якось, це для них теж якась підтримка, це їхнє самовираження. Викладачка естрадного вокалу музичної школи Наталія Бухтенко говорить, концертну програму вирішили зробити легкою та розважальною для юних глядачів. Як би там не було, життя триває, і у нас тут свій фронт роботи. Ми маємо тримати свою країну в культурному плані, і діти не повинні відставати. Загалом для хмельничан діти підготували 42 номери співу та гри на музичних інструментах. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мешканці однієї із багатоповерхівки обласного центру скаржаться на проблему з водою, яку не можуть вирішити впродовж місяця. 10-річна жителька Донецької області хоче наблизити перемогу України, продаючи прикраси, зроблені власноруч. Мешканці 34-го будинку на Тернопільській, що у Хмельницькому, скаржаться. У їхньому підвалі протікає труба гарячого водопостачання. Один із мешканців Микола Ляшко розповідає, проблему не можуть розв'язати упродовж місяця. У чому причина, з'ясовувала Світлана Поробок. Вода протікає в підвалі 34-го будинку вулиці Тернопільської Хмельницького під четвертим під'їздом. Мешканець будинку Микола Ляшко показує дірки в трубі гарячого водопостачання. Їх, каже, кілька. А от подивіться, вже тут бур'ян починає рости. Стільки вилялось, яка тут насищеність цього ґрунту водою. У підвалі, каже мешканка будинку Олександра Рашина, який слугує укриттям жителям двох під'їздів 9-ї поверхівки, від підвищеної вологості росте не тільки бур'ян, а й пліснява. Моя дитина алергік, ну, нежить, сильний кашель, і там вже така, виходить, калюжина капала. Мешканка Ілона Іванюк розповідає, під час повітряної тривоги людей в підвалі збирається кілька десятків. Багато з колясочками. Найбільше тече під стояком, каже Микола Ляшко, який мешканці кілька років тому власним коштом замінили на металопластик. Гаряче, вже більше місяця тече воно. Я ж говорю, я замірав, підставляв відро. За 10 хвилин, півтори літри, три добрих. От, тобі посчитайте, за місяць більше 6 кубів води, 80 гривень куб. Щоби вода не крапала, Микола Ляшко перекриває гарячу воду понад півсотні споживачів. Заступник директора з виробництва теплових мереж Південно-Західний Руслан Мороз каже. Не особо вона витікає, вона не менше 10 років назад як ставилася. Це було самовільне втручання, я не знаю, хто там їм це робив. До нас не зверталися, ми металопластиком не працюємо. І не працювали на той час точно. Вже майже місяць ми звернулися до тих, хто цими трубами займається, до спеціалістів, але вони спочатку шукали якусь деталь, дуже рідкісну, певно. І в мене таке враження, що в нас тут в підвалі якісь космічні технології використовуються, щоб вони не можуть знайти деталь. Рідкісна деталь, розповідає заступник директора з виробництва теплових мереж Південно-Західний Руслан Мороз, це муфта. Лопла муфта. Муфта стара, такої муфти зараз знайти практично неможливо. Наш майстер довгий час шукав там своїх знайомих. Якби це була сталева труба, питання би не виникало. Микола Ляшко, який заселився в цей будинок у 80-му році, розповідає. Вони б'ють, що це жильці за свої гроші і нанімали спеціалістів, і вони... Міняли стояк, бо стояки попрожавлювали. О. Ну, а звертатися до них – це дуже довго і нудно, поки вони щось зроблять, хоч і навіть свого матеріалу. Олександра Рашина каже, жильці здавали гроші на ту муфту. Старша по нашому під'їзду видавала деяку суму, там, по-моєму, 200 гривень на якусь цю деталь рідкісну, але не деталі, не грошей.
Муфта коштує не менше 700 гривень, каже Руслан Мороз, а оскільки мешканці самовільно замінювали щось в тепломережах, то мають сплатити вартість деталі. Доки тривала зйомка, в підвал будинку не віддалися працівники управляючої муніципальної компанії. Її директор Олег Зярко на камеру спілкуватися відмовляється, поза нею каже. По сьогодні вони приїдуть, це зроблять. Уже пополудні мешканці будинку подзвонили та розповіли, майстри прийшли в їхній підвал та взялися за ремонт. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10-річна Ксенія Сердюк, яка переїхала в Хмельницький з Донецької області, створює з бісеру прикраси, продає їх в соцмережі, а всі зароблені гроші віддає на потреби Збройних сил України. Її мама Тетяна розповідає, донька не витратила на себе заробленого жодної копійки, бо хоче наблизити перемогу. 10-річна дівчинка Ксенія Сердюк плете з бісеру браслети, каблучки, брелки, підвіски та продає їх на своїй сторінці в Інстаграм. За простіші роботи править, каже, 30 гривень, за складніші – 50. Спочатку всі просто питали ціни. Ніхто нічого не купляв. То десь неділю назад, може, трошки більше, прям різко всі почали мені писати. Хочу там тебе замовити якесь колечко, браслетик, фігурку. І якось так пішло різко вся продажа. Усі виручені гроші дівчинка, каже, відносить у волонтерський штаб. У скриньку ЗСУ. Десь 1000 гривень, може трошки більше. Її мама Тетяна розповідає, живуть з родиною за державні виплати в орендованій за 6000 гривень у місяць двокімнатній хрущівці з поламаними меблями й обдертими стінами. Але рішення доньки віддавати всі гроші на армію всі в сім'ї поважають. За її словами, Ксенія із зароблених грошей жодного разу не купила собі цукерку, морозиво чи іграшку. Мені сказала мама, я дуже хочу допомогти армії, щоб скоріше ми перемогли і поїхали додому. Тому що я дуже хочу додому, щоб було мирне небо. Скорішу перемогу. Ксенія розповідає, що змусило її родину після 2 місяців повномасштабного вторгнення російських військ на територію України виїхати з Покровська за 25 кілометрів від Донецька. Взриви, війна, ракети. Тетяна розповідає, просиділи в бабусиному підвалі 33 дні. І всі ці дні, каже, над їхнім будинком свистіло, гуділо і вибухало. Це було кожен день і декілька разів на день. На 33-й вже стало нестерпно. Вона була дуже перелякана, дуже. Думки тільки, щоб вижити. У тому підвалі, каже Тетяна, її 10-річна донька почала сивіти. Сивину дитині мама зафарбувала. Це для дорослого тяжко, а для дитини це взагалі так не повинно бути. Ми його трошки замаскирували, зробили колорування, тому що мама навчається на перукаря. Ксенія каже, бісероплетіння допомогло їй пережити страх і стрес. Коли я щось роблю, я взагалі все забуваю, що йде війна, розслабляюсь. А ще, каже, улюблені м'які іграшки. Їх, а не одяг чи взуття, Ксенія везла з собою з Покровська. Звичайно, коли закінчиться війна, вона всі ці іграшки не повезе з собою, тому що це треба КАМАЗ цілий. Але ми домовилися, що вона їх несе дітям, яким потрібно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація. На цю мить більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Facebook. Побачимось завтра о 20:00.